Більше про наслідки псевдореферендумів, які росіяни готують на тимчасово окупованих територіях України, поговоримо із Олексієм Кошелем, головою Комітету виборців України. Пане Олексію, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Пане Олексію, от Росія намагається відтягнути псевдореферендуми. Раніше вже переносили їх на 11 вересня, але зараз майже на кожну область знайшли, власне, своє виправдовування, аби знову їх відтермінувати. Чому вони вирішили злити ці квазі-голосування? Як ви вважаєте? Хочу звернути увагу, що з часу окупації було близько 4-5 ініціатив проведення референдуму. Вони збирались провести так званий референдум у квітні, пізніше перенесли на травень, пізніше почались заяви про те, що буде не референдум, а соціологічне опитування і так далі. Тобто ключова проблема те, що референдуми зриваються, в тому, що є достатньо серйозний рух опору на окупованих територіях. І окупанти на сьогодні не мають технічних можливостей побудувати механізм, який би дозволив провести хоча б імітацію референдуму. А от я хочу навести один приклад, що у 2020 році під час місцевих виборів на території всієї Херсонської області працювало понад 10 тисяч членів виборчих комісій різного рівня. Тобто для того, щоб провести чи вибори, чи референдум, потрібно організувати роботу тисяч людей. А зараз ми маємо підстави говорити про те, що було дуже багато шуму про те, що референдум буде проведений 11 вересня. Для окупантів це, до речі, надзвичайно важливо. Це символічна дата, день єдиного голосування на думських виборах в Росії. Вони до цього помпезно готуються. Московський метрополітен обклеєний листівками ДНР, ЛНР в вигляді сердечок і так далі. А навіть імітацію референдуму вони зробити не можуть. І, власне, останні заяви окупантів свідчать про те, що вони відклали проведення так званих референдумів. От зверніть увагу, було кілька заяв Пушиліна, це окремі райони Донецької області, про те, що референдум відкладається. З боку так званої ЛНР, окремі райони Луганської області, жодної ініціативи щодо референдуму. Жодної. На Херсонщині він реально зривається, тому що одна із ключових проблем, це, як ми говорили, це рух опору, це робота українських партизанів. До речі, щоб ми розуміли масштаби цієї роботи, лише за останній тиждень наші партизани відправили до лікарні 3 так званих членів комісії з проведення референдуму. Одного підірвали у місті Мелітополь. Сподіваємося, що він уже біля Кобзона. А 2 поранили, отримали ножові поранення у селищі міського типу Михайлівка Запорізької області. І тому зараз, я думаю, що на там 95-98% ми можемо говорити, що жодних референдумів 11 вересня не буде. Але ми не виключаємо того, що вони можуть, власне, переодягнути солдатів, переодягнути ФСБшників, зімітувати референдум на кількох десятках дільниць. Ну, власне, цього буде достатньо для Russia Today, достатньо для там інших російських телеканалів, для НТН і РТР. Можливо, підуть таким чином. Але опір з боку наших громадян просто тотальний. Розповсюджуються газети. Газета «Голос партизана» майже відкрито поширюється на вулицях міст. Проводиться акція «Жовта стрічка», де наші небайдужі громадяни маркують приміщення, де можуть проводитись референдуми. І цілком ймовірно, що навіть побудувати хоча б якусь оргструктуру окупанти просто не зможуть. Теоретично, де могли б провести референдум, це Луганська область, тому що більшість цієї території захоплена. Але, як нам повідомляє Сергій Гайдай, голова військової обласної адміністрації, що там навіть не йде зараз і підготовка. Як ви вважаєте, як там може бути розвиватися події? Коли йдеться про імітацію референдуму, то я переконаний, що зімітувати можна навіть з підготовкою впродовж 1-2 тижнів. От зверніть увагу, в Криму 2014 рік вони також провели імітацію референдуму і, власне, підготували цю красиву картинку телевізійну буквально за кілька тижнів. Я хочу звернути увагу на характерні заяви з боку окупантів. Вони заявляють про те, що
під час так званого референдуму можуть працювати мобільні виборчі дільниці, може бути голосування на дому і навіть електронний формат голосування. Ну, ми розуміємо, що електронний формат готується взагалі роками. Чому вони роблять заяви про мобільні дільниці? Це означає, що будуть їздити машини, якісь, очевидно, військові, на ринках, біля торгових центрів, людей просто будуть ловити на вулицях і змушувати приймати участь у голосуванні. А ходіння по хатах, ходіння по квартирах – це достатньо суттєвий ризик для громадян. І, власне, коли до твого помешкання приходять так звані члени комісії із озброєними людьми, я думаю, що в усіх працює інстинкт самозбереження, людина проголосує за, проти, будь-як, тільки б було безпечно для їх сімей. Тобто зімітувати в невеликій кількості завжди можна, але повноцінного системної картини, так як люблять робити русські, тому що їм потрібні великі цифри, їм потрібно 90%, їм потрібно привезти з Венесуели, Нікарагуа кілька комуністів, які будуть, скажуть, що вони були міжнародними спостерігачами. Оце фірмовий почерк ФСБшної Росії. Це любов до красивих цифр. Зверніть увагу, навіть свого часу на президентських виборах в Чечні Путін отримав 99,98%. Тобто це кращі показники, ніж в період пізнього Леоніда Брежнєва. Тому я думаю, що вони, очевидно, планували красивий референдум, планували великі красиві цифри, а зараз повний провал. І фактично ми бачимо, що вони відмовляються від проведення референдуму. Ну, а як можна взагалі було планувати якісь великі цифри? Тому що є офіційна статистика, що з окупованих територій виїхало більше 70% населення. Як на українську територію, так насильно були вивезені і на територію Російської Федерації. І, власне, от ті люди, які там залишилися, ну, частина – це теж з тих, хто не зможе голосувати, да, там неповнолітні. І, власне, цей референдум не то, що міжнародні партнери там не зможуть визнати його. Його навіть не можна буде легітимізувати на території Російської Федерації. У цьому найбільша проблема, що вони планували красиве дійство, красиву картинку, а зараз відбувається повний провал. І провести в умовах тотального опору з боку наших громадян, провести, навіть створити картинку не вдається, тому що коли буде опір, коли будуть порожні дільниці, коли будуть протестні акції тощо, то, власне, з цього референдуму буде сміятися і Рязань, і в інші регіони Росії. Але зараз дуже важливо з боку української влади максимально порушувати кримінальні справи проти тих громадян, які виступають в ролі агітаторів, і проти тих, хто виступає в ролі так званих членів виборчих комісій. Їх небагато, але при вдалій роботі Служби безпеки України і прокуратури Херсонської області, прокуратури Запорізької області, я думаю, що кілька сотень кримінальних справ можна було б порушити. Це надзвичайно важливо, тому що ці кримінальні справи мають стати сигналом для інших громадян, в яких є спокуса за гроші погодитись на таку ганебну роботу. Тому що зараз, зверніть увагу, навіть виборців окупанти назбирати не можуть. Тобто вони проводять різноманітні кампанії, продовольчі набори в обмін на персональні дані, гігабайти пам'яті до мобільного телефону в обмін на персональні дані, фінансові виплати в обмін на персональні дані. Але зараз кримінальні статті, вони б зіграли дуже важливу роль. Побільше кримінальних справ. Пане Олексію, я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Олексій Кошель, голова Комітету виборців України.